Друзі, привіт! Ви на каналі Магія рослин. Сьогодні я роблю обрізку троянд. Не всі троянди в нас зростають на сонячному місці, деякі в напівтіні, тому що в нас на півдні, наприклад, англійські троянди краще себе почувають саме в напівтіні. Тому є кущі, де вже з'явилися маленькі листочки, є там, де тільки набрякли бруньки. Але взагалі-то краще мені робити обрізку, коли вже я бачу невеличкі листочки. Я бачу, де мені зробити зріз, чи жива гілочка, чи не жива. Тобто мені так краще орієнтуватися. Починаю з плетистої троянди. Це Рамблер Старлет Єва. Є у мене кадри, як я робила обрізку, коли кущу було 2 роки. Подивіться, будь ласка. Витка троянда Єва. Пройшло 3 місяці після посадки. Садила її навесні. Саджанець мав численні пагони та потужне коріння. Троянда Єва за сезон дала багато пагонів, навіть не очікувала. Це друга хвиля цвітіння. Поки немає опори, ось так вона зростає. Квіти невеликі, є поодинокі та зібрані у суцвіття. Та ж сама троянда Старлет Єва, і це буде перша формуюча обрізка. Пагони попадали, бо раніше троянда зростала кущем, опора не була готова. Вже є дерев'яна решітка, і мені буде зручно зафіксувати пагони. Велика кількість пагонів не потрібна для молодої троянди. Це навантаження на кореневу систему, і загущення може призвести до хвороб. Я бачила, що сила зростання куща висока, тому вирішила залишити 8 пагонів. Можна після першого року зростання залишати від 4 до 8 пагонів, в залежності від сили зростання вашої троянди. На кущення троянди впливає і заглиблення щеплення при посадці. Я всі троянди заглиблюю. Витки на 7 см, плюс шар мульчі. Я повністю вирізаю тонкі пагони, дивлюся, що пагони були на певній відстані один від одного. Троянда на куту, тому фіксую пагони ось таким чином, щоб поступово була оплетена решітка з 2 боків. Фіксую за допомогою пластикових стяжок. Зараз кущ набагато потужніший. Яка задача обрізки в цьому році? Мені потрібно поприбирати, вкоротити довжину пагонів, які вже виходять на доріжку. Чоловік сказав, давай прибирай, тому що незручно тут пересуватися. Також я у це все загущення щось попроріджую, поприбираю. Звертаю увагу на тертя. Наприклад, оцей пагін з цим якийсь удаляю, якісь вкорочую, будемо дивитися. Наступний момент. Оце у нас базальний пагін, їх багато, вони товстенькі, і від них йдуть вже другорядні, ось такі тоненькі пагони. Саме вони і будуть квітнути, і я їх вкорочую. Я буду залишати 1, 2, 3, 4 бруньки і буду вкорочувати. Так мені потрібно пройтися по всьому кущику. Організаційні моменти. Це я постелила агротканину, на неї буду скидувати обрізане гілля. Потім це гілля ми будемо спалювати в мангалі. На компостну купу я не відношу, я їх не подрібнюю, тому що мають голки. Ось так ми робимо. Рукавиці. Купувала як для троянд. Зараз перевірю. Тобто нові. З барбарисами я працювала, вони теж мають ці шипи. Було більш-менш зручно, але у троянд більше ці шипи. Перевіримо, як вони. Секатор у мене
секатор Ars. Ну, чому я так розповідаю? Тому що багато запитань потім під відео. Японський професійний інструмент, можна обрізку робити іншим секатором, це вже кому як. Я вже перейшла на професійний інструмент, дійсно це якість, хоча і дорожче. І обробляю інструмент, дезінфікую. У мене спирт. Ну, якщо чесно, я вже так попротирала його. Якщо троянди хворі, якщо навіть є якась хвороба і ви там щось щось не побачили, то потрібно оприскувати, дезінфікувати секатор, щоб не розносити цю хворобу по всім різним кущам. Під колінами це дошка для плавання. Діти раніше займалися у нас плаванням, у нас їх багато дошок, але ця мені більш всього зручніше, старенька, м'який матеріал, є ось така якби фігурна, дуже зручна для колін. Є садові дошки, але вони не такі м'які. Тому у кого є можливість придбати в спорттоварах, не знаю, чи продаються зараз чи ні, ну дуже зручно. Починаю проріджувати пагони. Оце все зрізи, я їх робила в вересні, кущ дуже був потужний і потрібно було вже вкорочувати. Багато було листя, не було видно, де там саме зрізати, і зараз я все коригую. Я прибираю пагони, ось такі кінчики нездорові, і там, де є перехрестя, де є тертя. Отут, бачите, тоненькі ось такі, теж прибираю. Дивіться, оцей пагін і цей. Тертя є, перехрестя, потрібно видалити один з пагінів. Оцей, напевно, видалю. Краще комусь буде пилкою працювати. Особливо, якщо дуже-дуже вже старі троянди і пагони ось такі товсті, то краще це все робити пилкою. Ну, поки я тут справляюся секатором, я це роблю секатором. Потім вже подивлюсь, може і мені пилка потрібна буде. Оцей, дивіться, йде отут. Він тоненький, і я його тому тут зрізаю. Ось така робота. Проходжусь і все це перевіряю. Взагалі-то мені потрібно залишити кількість ось таких товстих базальних пагонів 12, може і більше. Зараз подивлюсь. Тут сухі. Також їх прибираю. Чому тут багато сухих? Тому що тут ще затінок, тому можуть тут всередині засихати гілочки. Прибираю мульчу, бо тут вже вилітають метелики. Луговий метелик – це шкідник. І вам буде краще видно, звідки йде гілочка. А вже потім знов можна замульчувати. Після того, як зробите оприскування, бо ці всі зрізи, це потрібно їх обробити. Оці всі пеньочки, я їх видаляю, щоб їх менше було. Так, оцей мені потрібно відрізати, бо тут йде тертя. Сюди на доріжку він мені теж не потрібен. Тому я його видаляю. Ось так. І я дивлюсь ще на зріз. Тому що я зрізала одну гілочку, покажу вам. Якщо зріз має темні плями або ось таке, ну, більше схоже на шкідника, то я зрізаю, поки не буде здорового, світлого зрізу. Вирішила все ж таки видалити оцей пагін, бо він, якщо порівнювати з іншими, старий. Обрізаю акумуляторним секатором, бо зріз буде сантиметра 2. Ага, тут щоб не заважала зараз. Це відріжу. Так. Зараз його посмикаю. Так.
Обрізку я зробила. Зараз покажу важливі моменти. Я залишила на всьому кущі 12 пагонів. Ось тут був пагін. Це я його зачепила секатором, прийшлося прибрати. Так було б 13. Розподілила їх стяжками, закріпила. Так, ці пагіни я повкорочувала. Як я казала, 3-4 бруньки. Троянда зростає на куту, і я хочу, щоб вона йшла в цей бік. Я спрямовую пагони на решітку і також фіксую. У цей нижній пагін чоловік казав, мені тут все, щоб я прибрала, але я все ж таки залишила. Можливо, він вкоріниться. Декілька гачків я зафіксувала. Стовпчик у мене і раніше був трохи оголеним. Зараз я ось так зафіксувала декілька пагонів мотузкою. Взяла мотузку, тому що вона не так кидається в очі, ніж кембрик зелений. Поступово, щоб він також був вкритий трояндами. Є трошки загущення, але поки я ось так залишаю. Стільки всього я зрізала. Тепер кожен зріз потрібно обробити. У мене лак-бальзам такий старенький ще є, тому що оцей зріз – це рана, куди потрапляють шкідники і хвороби. Навіть якщо я робила оприскування – це на деякий час. А оця замазка, вона має фунгіцидні властивості, вона триває десь рік. Ось такий результат. Буде троянда поступово нарощувати нові пагони, тому що обрізка стимулює утворення нових пагонів. І мені здається, що їй буде не так важко, буде квітнути. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей.